спочатку були у нього неприємні травми. Можливо, дещо цей розвиток через травми загальмувався, але зараз він отримає шанс. Рубчинський, передача під удар, Піхальонок 1-0! Дніпро один забиває! Який же точний удар від Піхальонка! Лідер команди мав сказати своє слово, і він його сказав. Так, що говорив Кучер? Щось говорив про тиск на суперників. Він начебто абсолютно не святкує. А дає настанову футболістам, які на заміну вийдуть. Дніпро один так і повів в рахунку на 62-й хвилині. Давайте ще раз подивимося на цей гол. Не вийшов м'яч. І зумів розібратися у цій ситуації Домінго Бланко, на відміну від своїх опонентів. Ну і чудова скидка від Рубчинського. А Огіря не розібрався. Огіря на мить якусь виключився з епізоду, і цього вистачило. От бачите, Домінго Бланко бачить. Ні, м'яч не виходить. Можна його, до нього дотягнутися. Пройшов, обіграв суперника, оббіг його по колу, ніби на велотреку. І віддав передачу загострюючу на Рубчинського. Рубчинський вже автор асиста у цій ситуації. 1-0. Перший гол у чемпіонаті України цього сезону за Дніпро-1 на рахунку капітана Олександра Піхальонка.